Про колонки-качалки більшість тернополян згадують хіба коли припече. Ні, дуже рідко. А якщо немає води? Я, в принципі, до джерела їжу. Я не пробувала. Ходимо по воду, купуємо воду, запасаємося водою, але помпи в нас далеко, я навіть не донесу додому просто. Якщо нема води, то не знаємо, то користуємося. Не боїтеся звідти воду брати? Ні, чиста вода. А припече вже завтра. Два дні, 22 та 23 жовтня, деякі мікрорайони Тернополя проведуть без води. Тернопільводоканал промиватиме мережі. 22 числа зночі вода буде випускатися з мережі в мікрорайонах Сонячний, Східний, Дружба, Кутківці, район вулиці Миколинецької та ряд суміжних районів. В принципі, буде працювати Тернопільський водозабір, а відтак воду з певним, можливо, частково пониженим тиском будуть отримувати мікрорайони Новий Світ, центр міста, район Старого парку і ряд суміжних вулиць. Нових серед міських колонокачалок немає, кожній з них десятки років. У Тернополі таких більше 70, діючих з півсотні. Бачі, якими люди користуються рідко, прокачувати важко. Основні колонки-качалки – вони є східний БАМ, це є глибина залягання 60-70 метрів, десь може є і біля 80 метрів, і важко їх вручну закачати. Є в нас також колонки, які мають невелику глибину залягання, таких в нас налічується десь 37 колонок-качалок. З усіх них комунальники беруть воду на аналіз за хімічним і бактеріологічним складом. Але пити воду все ж не радять. Вона для технічних потреб. Перед тим, як перекрити крани, колонки-качалки обов'язково перевіряють. До цього часу вже близько 30 колонок ми вже перевірили. Чи були якісь незлами? Ні, таких не було. Одну з колонок-качалок Тернополя перевірили ми особисто. Вона знаходиться на вулиці Білецькій, 17. Ручка підіймається важко, проте все ж можливо. Вода тече справно і чиста. Та от біда, подітися їй ніде. Все, що опиняється поза відром, стікає на тротуар і утворює тут величезні калюжі. Колонки напоготові, та поки ще є час, водоканалівці радять брати приклад з таких, як пані Надія. Я сама одна, то я собі набрала так, що мені і на до обіду вистачить чистої такої, маю дві відрі, три, і таку маю воду, я забезпечена.